Чому Одесу називають кримінальною столицею? Хто винен у численних нападах на активістів? І як місцева влада вирішує питання незаконних будівництв? Таким був порядок денний тимчасової слідчої комісії народних депутатів, які спеціально завітали до Одеси. Спочатку мер розповів про муніципальну варту. Підрозділ складається з воїнів АТО та призначений зберігати мир та спокій громадян. Стосовно забудов, Геннадій Труханов зазначив, що у міськради не завжди вистачає повноважень. Треба взяти документи, всі, які існують, сісти, переглянути наші повноваження міської ради, подивитися, які повноваження, де і ці ділянки, як вони з'явились, хто їх купив, в який час це було зроблено, які повномоча, які повноваження у міської ради, щоб це зупинити. Що ми можемо зробити? Тому і іншому випадку. Нардеп Антон Геращенко зауважив, що мер може ініціювати розслідування у випадку самовільного захоплення землі відповідно до законодавства. Конфлікт навколо території шкільного аеродрому Геннадій Труханов не вважає захопленням. Це землі місцевої громади. Вислухали й активістів, які крім небезпеки у місті та відсутності результатів розслідувань нападів, поскаржилися на пропускний режим до будівлі міськради та проведення сесій. В цьому залі постійно присутствують, видимо, сотрудники муніципальної охорони, але ми цього не можемо знати, тому що вони без форми, вони в штатському і без бейджів, які просто кордоном окружають депутатський корпус і препятствують будь-яким проявленням якихось реакцій зі сторони граждан. Понимаете, що відбувається? Ті місця, які для граждан, вони зайняті бабушками, условно говоря. Решту частини засідання провели вже в закритому режимі без ЗМІ. Учасники зустрічі пообіцяли саме за таких умов називати конкретні імена, схеми та деталі. Крім того, без ЗМІ вирішили заслухати очільників силових відомств регіону.